Вітаю вас на годиннику 8.00. В студії працює Вікторія Чернявська в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У центральному районі Миколаєва в квартирі будинку на проспекті Центральному вчора ввечері знайшли тіло 31-річної місцевої мешканки. Поліцію викликала її мати. 31-річна загибла проживала у під'їзді за моєю спиною. Жінка не відповідала на телефонні дзвінки, тому сюди приїхала її мати, яка й знайшла тіло доньки у ванній кімнаті. Це чоловік – сусід загиблої. Він чув якийсь галас у квартирі. Назвати ім'я не захотів. Та чув, звичайно чув. Ми вже прийшли, коли вже це саме. Її ж не сьогодні вбили, а вочевидь десь вночі. Загибла 31-річна місцева мешканка, знаходилась вдома. Вдома було, всі речі були перевернуті. Зникли деякі її особисті речі. Тіло направлено на судову медичну експертизу. Попередньо відомо, що є ознаки насильницької смерті, є проникаюче поранення грудної клітини. З місця події вилучені відбитки пальців і інші докази. І наразі вживаються заходи для встановлення особи, причетної до скоєння вбивства. Поліція порушила кримінальне провадження за 6 пунктом 2 частини статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство, скоєне з корисливих мотивів». Вбивці загрожує покарання строком від 10 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора в день правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві жінки. Це її 32-річний знайомий. Чоловік – військовослужбовець. Затримати підозрюваного допомогли його колишні знайомі по службі, які випадково зустріли чоловіка на проспекті Героїв України. Він вже зізнався у скоєному. Причина конфлікту – ревнощі. Напередодні, 24 липня, ввечері мати загиблої була у доньки і бачила чоловіка, який потім її вбив. За цього мені Сашу знов розповідає. І мене тоді перемкнула. У нас конфлікт почався. Спочатку все нормально було, потім слово за слово. Напружувалась обстановка. І ще й сп'яніння алкогольне. Я її спочатку задушив, потім руками... Так, ну, не руками, а захват зробив. Я позаду сидів, потім я пішов, взяв ніж, наніс тілесні ушкодження. Я почав шукати воєнник, бо я спочатку не помітив, де мої речі. Я їх кинув у дитячій кімнаті, а зайшов, не було їх, коли речі почав збирати. Пішов, знайшов їх на балконі, ці речі. Речі знайшов, воєнник не зміг знайти. Почав всю хату переривати, шукати. Так і не знайшов, взяв ключі, закрив її. Взяв телефон і ноутбук, закрив її, виходить. У ванні, це вже коли я наніс їй ножеві поранення, набрав ванну і в ванну затягнув її. По прибуттю на місце слідчо-оперативної групи дана інформація підтвердилась, де у двокімнатній квартирі знайшли місцеву жительку з ножовими пораненнями. Нею виявилась 31-річна жінка, яка проживала сама, була розлученою. На утриманні – неповнолітня дитина. Останнім часом, за отриманою інформацією, підтримувала стосунки з різними чоловіками. Всі оперативні служби, а також наряди Національної поліції були орієнтовані по даному злочину і встановлення особи та встановлення контактів даної жінки. Оперативно була отримана інформація про те, що з даної квартири зникли певні речі, а саме планшет, мобільний телефон, які належали жертві. Ми почали відпрацьовувати місця, де могли б все це збути. Це був ломбард, де були ці речі. Після чого ми встановили особу тієї молодої людини, яка знаходилась з нею в квартирі. 26 липня нами була отримана інформація, що даний фігурант повернувся до Миколаєва. В даний район були перекинуті всі оперативні служби, де він міг з'явитися. І під час зустрічі зі своїми колегами-військовослужбовцями даний фігурант був затриманий співробітниками карного розшуку. Поки що це все. Наступний випуск чекайте о 8.30. Залишайтеся на телеканалі Миколаїв.